Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Змії, павуки, кліщі – це ще не увесь список живих істот, від яких може постраждати людина на природі. А якщо вас ще і хтось із них вкусив, то взагалі можна розгубитися. Як же правильно надати першу медичну допомогу? Саме з цим питанням ми звернулися до Дениса Суркова. Я так сподіваюся, що ви нам зможете допомогти розібратися у цій ситуації. Бо пан Денис – завідувач відділенням реанімації новонароджених обласної дитячої клінічної лікарні. І насправді до вас з багатьма питаннями звертаються люди. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Насправді зараз потеплішало, і багато хто виходить на вулицю, хтось їде на дачу, карантин завершиться, так взагалі усі будуть на вулиці. Тому перше питання, от з яким зіштовхуються люди, а що як там змія? А що як десь павук? А може бути кліщ? Тобто насправді є над чим подумати, і люди, коли десь ходять, то бояться. Угу. Чи часто зверталися до вас люди вже після укусу цих живих істот? Ну, дивіться, я свого часу багато працював у відділенні реанімації загального дитинства, то там було багато такого. Ну, і так, звісно, що там, знаєте, там знайомі телефонують, люди звертаються. Ну, то я розумію, про що йдеться. Давайте одразу ми спробуємо заспокоїти наших глядачів, тому що в Україні ендемічно немає істот, які були смертельно небезпечні для людини. Тобто у нас немає змій, павуків, там кого ще там, кліщів, хто там ще там в переліку, у вкус яких був би там, знаєте, там гарантовано смертельний для людини. Тобто ми не Австралія, де там коралові змії, там, чи ми не Середня Азія, де є там ефа, гюрза, там кобра. Ну, зараз дійсно там відбуваються зміни клімату, і там зрозуміло, що десь там Херсонська або Миколаївська область, ну може щось з'явитися. Але наскільки мені відомо, на сьогодні там будь-яких там змій або ще якихось там комах, які, знаєте, там вкусив і там все, людина вмерла, в Україні немає. Угу. Тобто є отруйні. А для дітей? Є отруйні, дивіться, і для дітей так само. Є отруйні змії, є отруйні комахи. Але їх отрута, вона не є смертельною, тобто там має бути дуже велика кількість саме отрути, щоб вона потрапила у кров там і все таке інше. Що буває? Буває, по-перше, буває місцеве запалення, дуже таке серйозне, там, з лімфаденітом, лімфангоїтом, з запаленням лімфатичних судин, лімфатичних вузлів. І буває там трохи інша ситуація, коли у людини є, наприклад, збільшена реактивність на взагалі якісь там чужородні білки, чужородні антигени. І тобто може бути ситуація більше для людини, до речі, загрозлива – це анафілаксія. І, ну, шок чи що то таке? Ну, крайній прояв – це може бути анафілактичний шок. І в Україні найбільше потерпають від укусів бджол. Ось, я про це теж хотіла сказати, що так, може але і це, від бджоли це, постраждати дивіться, людину. Ні, але це не от, вони не є, дивіться, у бджоли є отрута, але вона не є смертельною для людини. Тобто вона є подразливою, тобто у вас буде запалення, біль, набряк. Може алергія, алергічна реакція, чекайте, чи ні? Алергія і отруєння – це різні речі. Може бути алергія там взагалі там, на їжу. Ну так, так. Ну ви ж розумієте, що людина може їсти, у людини може бути алергія на курячий білок, і людина може вмерти, але курячий білок не є отрутою. Звичайно, звичайно. Тому так само, давайте ми будемо розділяти анафілаксію і отруєння. І тому ще раз хочу підкреслити, що комах або змій, або ще якихось істот в Україні ендемічно, які були б там гарантовано смертельні, там смертельною отрутою для людей, немає. Що буває? Бувають перше, це я вже казав, що збуваються анафілактичні реакції. Буває переносчики якихось хвороб, як кліщі, наприклад, є переносчиками бореліозу або хвороби Лайма. І буває, ну, я вже казав, що буває там місцева якась там реакція, яка, ну, вона є там доволі там, ну, неприємною і там і болючою, і все таке. Що буває такого, що люди забувають робити? Наприклад, якщо вкусила там комаха або змія, а у людини починається набряк і були кільця. Так. І може бути така ситуація, що кільце може так врізатися в тканини, що може бути навіть некроз, тобто омертвіння там пальця. Тому там перше, що треба робити, наприклад, це ми вже будемо говорити про першу допомогу, що якщо вкусила в руку чи ногу, то треба всі речі, які є
ну, не м'якими, там зняти браслети, так, браслети, там часи, особливо кільця. Одразу все зняти, тому що потім це може бути там неможливо, або треба буде різати. Нічого собі. А що, так довго буде тривати? Ну, я маю набряк, на увазі набряк. Набряк може розвиватися протягом декількох годин, і людина навіть не буде цього відчувати, тому що він, ну, буде поступово, навіть може не відчувати болю. А потім може бути, ну, тобто... Але ж, знаєте, от як буває, бджіл не бояться. А от змію чи павука... Ну, дивіться, ну, це так само, як... Дивіться, ви боїтесь котів? Ну, ні, звичайно. А собак? Трошки є. А чому? Тому що собака може вкусити, а є кіт... люди, які бояться там котів? Ну, не знаю, рідше. А мишей ви боїтесь? Ну, так собі. Ну, а є жінки, які панікують про там, якщо... Тобто, це, знаєте, такі якісь, ну, стереотипи, ну, там, йдеться, там, кажуть, що, я не знаю, там, скільки там архетипів, ну, тобто, змії, вони є незвичними. Слухайте, китайці їх ловлять і їдять. Ну так, так. Тобто... Може, просто людина не знає, як з нею поводитись, і так? Ну дивіться, є там головне правило. Тобто перше, якщо ви бачите будь-яку змію, ну не чіпайте її. Змії, вони, для них людина не є об'єктом охоти або об'єктом споживання. Тобто це, знаєте, там не анаконди якісь там в Бразилії, які там навмисно нападають. Тобто змії, які є в Україні, вони, ну, чим вони там харчуються, я не знаю, там, гризунами, якимись комахами. Мишами, так. Так, тобто вони, коли атакують людину, то це відбувається в порядку самозахисту. Тобто ще не зрозуміло, хто кого більше злякав. Змія людину чи людина змію. Тому, якщо ви розумієте, там, що є змії, ну, не ходіть туди. Або якщо вам треба туди йти, якщо вам треба йти, якийсь там поход у вас, щось таке інше. Ну, ви маєте бути вдягнені відповідно. Тобто у вас має бути там високі чоботи, або там якісь там берці з високими. Ну, захист. Захистити свої ноги, так, взуття відповідне. Ноги, взуття, тобто одежа має бути плотною, щоб не можна було прокусити. Ну, і не чіпайте їх. Мені, до речі, розповідали, що дачні от такі будівлі, дуже часто там живуть змії. І може бути. Деколи навіть і степні, от ці, ну, гадюки. Може бути. От, і вигнати її неможливо. Можливо. Бо вона там живе і все. Можливо. Кота зведіть. Ага, ось так. А ви знаєте, що коти на них полюють? Не знала навіть. Ну, полюють коти. Коти полюють на все. Ну, бачите, все або можна їжаки вирішити, насправді. Там можна вирішити. Будь-яку ситуацію. Ну, і візьмемо так. Дивіться, ну, ми зараз не говоримо, як виганяти або не виганяти. Звичайно. Тобто ми говоримо про що? Як себе унебезпечити? Щоб унебезпечити, тримати, знаєте, як ми кажемо, що зробити, щоб не заразитись на ковід? Соціальне дистанціювання. Ну, це те саме. Тобто, тримайте безпечну дистанцію, нічого не буде. Ще раз. Я з вами погоджуюсь на 100%. Не наступити. Не наступити, дивіться під ноги, там, кудись там будете йти, там, наприклад, там, густа якась трава. Візьміть якусь там, не знаю, там, драбину чи щось таке. Шурудіть перед собою. Ви як будете шурудити, то ви її будете відганяти. Ну, і там, треба йти, дивитись, куди йдеш, а не... Навколо. Ну, кліщі. З кліщами там зовсім інша ситуація. Кліщ може залізти так, що може. Ти його не помітиш і вкусити, що ти його не відчуєш навіть. Дивіться, давайте ми будемо говорити про дві речі. Перше, кліщі живуть скрізь і у Європі так само, і ніхто від них не вмирає. Що може бути? Тобто кліщ – це паразит, як комаха, звичайно, як комар. І, ну, то, і він буде, і, по-перше, не він, а вона. Так, тобто, самка, саме вона, так. Їй треба кров для того, щоб вона там розвивалася в ній, там, її там, діти. І вона живиться кров'ю. Тому буде залазити, буде кусати так само. Є певні правила. Ну, перше, на початку весни, ну, дивіться, куди ви ходите там на прогулянки. Не ходіть у ліси, там, де є там висока рослинність, там, ну, тобто, так само, попередження. Навіть якщо ви йдете, ну, так само, ви маєте бути одягнені, взуті і все таке. Ой, вони так залазять, що навіть коли дивіться, все буде замкнене, то... У німців, ну, слухайте, ну, у них там ці ліси, там кліщів повно. І нічого, ніхто не вмирає. Є правила. Ви вийшли з лісу, ви маєте один одного обстежити. Обстежити одяг, обстежити відкриті ділянки тіла, обстежити місця, де вони, ну, частіше за все там... Буває частіше за все, куди вони лізуть? Там, де йде... Шия, ось там. Там, де знаходиться поверхнева, проходять судини, там, де тепло, там, де є кров. Дивіться, шия, там, біля волосся, там, все... Тобто, подивіться, якщо навіть ви побачили, що вкусив, ну, це не істерика, дивіться.
Що є небезпечно дійсно? Небезпечним дійсно є так званий кліщовий енцефаліт. В Україні ендемічно кліщового енцефаліту немає. Якщо ви навіть там побоїтесь, візьміть того кліща, його можна віднести і там. До речі, так, це зробити, ж як правило. І зробити аналіз. Що є? Вони є переносчиками борреліозу або хвороби Лайма. Це інше. Вона не є збудником енцефаліту. Це хвороба і борелії, вони, по-перше, воно лікується. І лікується звичайними антибіотиками. Угу. Дорослі, дорослі лікуються. А от кажуть, взагалі, що потім такі можуть бути наслідки негативні. Якщо не лікуватись. Якщо не лікуватись. Якщо не лікуватись, тобто дивіться, що відбувається, як воно буде відрізнятися. Десь протягом 2-3 тижнів, тобто ви маєте досліджувати, що у вас відбувається навколо там, місця, де було вкус. І якщо у вас з'являється навколо, там таке буде дуже характерне коло, такий, знаєте, червоний, і буде воно над поверхньою шкіри таки виступати. Тобто буде місце, де був вкус, потім така біла, порожнє місце, і такий широкий досить, і такий червоний, його не можна спутати ні з чим, як кільце, широке кільце, то це ознака борреліозу. І потім так само буде захворювання, будуть боліти там лімфатичні судини, лімфатичні вузли, але якщо у вас, наприклад, є там той кліщ, віднесіть його в лабораторію, вони вам скажуть, він є переносчиком борреліозу чи немає. Якщо немає, взагалі забудьте про це. Якщо є, дивіться. Але діти лікуються звичайними антибіотиками з групи макролідів, це там може навіть бути звичайний еритроміцин. А дорослі лікуються антибіотиками з групи тетрациклінів, доксициклін, тетрациклін. І слухайте, там не вмирають від нього. Не вмирають. Бачите, як добре. Насправді, скільки повідомлялося про випадки, коли дійсно людей вкусили, там чи змія, чи павук, були такі випадки. Звичайно, що це не у нас, а трошки південніше, там, де справді такі випадки бувають, то ніхто не вмер, насправді не вмерли люди, але лікувалися. Лікувалися затяжним способом. Тобто, це не день, не два. Це якийсь час, якийсь проміжок часу повинен пройти, щоб людину вилікувати. Я розумію, дивіться, є запальна реакція там у відповідь на отруту. Це зрозуміло. Дивіться, у вас опік. Так. Може бути опік такий, що треба буде лікуватись? Звичайно. Може звичайно. Бути. Так само. Слухайте, як тільки добре, що у нас є лікарі, які можуть так добре заспокоїти. Бо чомусь отак люди бояться і зміїв, і кліщів, і павуків, і чомусь вважається, що оця паніка перше, що стається з людиною, то все, не довеземо до лікарні, щось треба тут прямо на місці робити, на природі. Я навіть виписав. Міфи, перше. Так. Тобто, що не треба там... Міфи, що треба накладати джгут. Кажуть, не треба. Чому не треба? А чому не треба джгут накладати? Просто розкажіть для тих людей, які це роблять. Отрута вже смокталася. Ви будете накладати джгут як? Щоб перекрити тільки венозний кровотік чи перекрити артеріальний? А скільки ви будете накладати? А ви вмієте накладати? Тобто ви можете... Краще взагалі це цього по-перше. Не робити, якщо це ти по-перше. Не вмієш. Це по-перше. По-друге, у вас місцева запальна реакція все одно буде. Ви можете джгутом зробити навіть гірше. Там не треба прикладати лід до рани, не треба там ловити цю змію, щоб її кудись повести. Що ще? Відсмоктувати отруту. По-перше, дивіться, у вас можуть бути місцеві якісь там подразнення або поранення слизової оболонки роту. Якщо ви навіть там щось лишилося, ви будете всмоктувати, то ви отримуєте отруту. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, що у людини, у якої ви будете відсмоктувати? Може все, що завгодно бути. І їй не допоможеш, і собі нашкодиш. Ні, тобто цього не треба робити. Там, не треба вживати алкоголь, не треба вживати кофеїновий напій, не треба робити ножем розрізи, не треба припалювати там якимось там вогнем, чи розпеченим металом, чи ще щось. Не треба обколювати нічим. Що треба робити? А чому це все? Чому люди придумали? В інтернеті зараз відкриєш, побачиш цілий перелік. Слухайте, чому люди бояться чорних котів, я не знаю. Так, добре. Давай. Дивіться, що треба робити? По-перше, краще цю тварину запам'ятати. Якщо ви можете зробити знімок на телефон, зробіть. Треба, якщо це безпечно. Буде її легше ідентифікувати. Друге, негайно зверніться по медичну допомогу. Тобто не треба сидіти і чекати.
чи буде реакція на укус, чи не буде. Ні. Вас щось вкусило. Їдьте до лікарні. Перше, куди ви маєте їхати, це травпункти. Тобто всіми ситуаціями, коли там будь-які укуси, займаються у нас травпункти. У нас є цілодобові дитячі травпункти, це на Космічні і у Руднєва. І є цілодобові травпункти для дорослих. Це 6-та лікарня, і 6-та лікарня і 16-та лікарня. Угу. Тобто вас має там подивитись там лікар. Якщо будуть там ну, такі прям серйозні там зміни там, з боку кінцівки, ну вас госпіталізують, ну будуть лікувати. Давайте ми не будемо там вдаватись в ситуацію, коли там йдеться про якусь там медичну допомогу. Все одно там більшість слухачів вони не є медиками. Ми поговоримо про домедичну допомогу. Домедична допомога дуже проста. Промити місце вкусу з великою кількістю звичайного мила. Угу. Якщо немає, на природі, наприклад, ви. А чого ви їдете на природу і немає мила? Так, мило треба, щоб було завжди. А як, що, будете їсти брудними руками чи що? Все правильно, все правильно. Мило повинно бути. Мило я маю на увазі спиртовий якийсь розчин. Може? Ну, можете робити, як звичайну дезінфекцію зробити. Там не треба, там, знаєте, там поливати горілкою. Ну, тобто, звичайна дезінфекція рани, як, ну, я не знаю, як порізались. Так. Після того, там, ну, я вже казав, треба зняти кільця, зняти там браслети, зняти годинники. І накласти суху пов'язку там будь-яку. Тобто ця рана вже не стерильна. Там, не обов'язково це має бути там щось там прям стерильне. Ну, є у вас з собою там стерильний бінт? Накладіть, немає там, ну накладіть просто якусь чисту. Що, дивіться, що головне? Головне якнайменше рухати ураженою кінцівкою. Угу. Тому що коли ви її рухаєте, ви пришвидшуєте кровообіг. Угу. І коли ви пришвидшуєте кровообіг, то швидше розвивається. Ну, запальні реакції вище. Тому що треба зробити? Це треба зробити там мінімальну імобілізацію. Гіпс накладати не треба. Тобто достатньо або просто там притримувати рукою руку, щоб вона там не колихалась, або може зробити якусь там косинку. Ну там, тобто, просто там зменшити рух її. Так. Пити достатню кількість рідини, не алкоголю, не кави, яка буде збільшувати сечовиділення, а просто, щоб у вас була достатня гідратація, особливо влітку, коли людина так буває зневоджена, тобто просто пити велику кількість рідини і їдьте в лікарню. Все. Якщо, наприклад, ви одразу не змогли доїхати до лікарні, а це сталося, не знаю, там, на другий день, чи може людині стати набагато гірше? Ну, може стати, то дивіться, ну, запалення буде. Буде набряк, я вже казав, буде набряк, буде запалення. Ну, бажано все ж таки, що протягом там, я не знаю, там 6-8 годин якось там потрапити до лікарні. Пане Денисе, дуже дякую вам. Справді, розвіяли усі міфи і я допомогли. Вам я дуже вам дякую. Так, залишу собі на згадку і теж, щоб нагадувати тим людям, які йдуть на природу, щоб вони знали, що робити. Теж треба берегти своє здоров'я, не наражатись на небезпеку, ну і усі заходи, які потрібно нам робити, потрібно про це завжди пам'ятати. Дякую. Будемо чекати вас ще, а ми зараз з вами зустрінемось за декілька хвилин.